Зараз я буду ще раз показувати, ви будете робити. Середину класти вазу? Так, беріть, відривайте так, щоб на голову дивіться було. Ходьте, беріть вон класти тканини і робіть. А по маску театру? Роби з вас. На великий кусочок. Так і на кусок. Бери собі, відривайте. Відривай собі, я далі тобі допоможу. Ну, а ти мені матерію цей? Ну, хто мені цей? Зараз, секунду, що я лише. А далі показуй на твій. Ви все, вже по центрі, дай я покажати. Дай мені більше пішу. Мені то. Беріть вату. Ні, матерію. А, матерію. А мені вату. А вату. А ну, що Я буду дальше работать, не